Ще одна корупційна оборудка, про яку я хотів би сказати. Минулого тижня «Укрексімбанк» і «Укргазбанк», які очолюють ставленики президента Порошенка, перерахували на рахунки американських компаній більше мільярда доларів за американські тепловози. Найцікавіше в цій історії з американськими тепловозами. Збираються і будуються вони в Казахстані. Тобто ми просимо кредит Міжнародного валютного фонду 1 мільярд доларів, і взамін кредиту влада хоче на 80% підняти ціну на газ. Минулого тижня ми віддали мільярд доларів за тепловози, які збираються в Казахстані. Можливо, президент Порошенко і нинішня влада не знає, що в Україні українськими руками українські люди збирають тепловози і електровози. Я їм про це розкажу. Один завод в Дніпрі в кооперації з Сіменсом збирає електровози. Другий завод в Запоріжжі у кооперації з Шкодою збирає тепловози. Третій завод в Полтавській області, Крюківський завод, теж збирає тепловози. За мільярд доларів, які українська влада вивела через штучні, фальшиві контракти на будівництво, забезпечивши робочими місцями казахів, забезпечивши доходи казахського бюджету, позбавили робочих місць українців. За мільярд доларів можна було завантажити роботою жителів Дніпра, жителів Запоріжжя, жителів Полтавщини. Робочі місця були б в Україні, зарплати отримали б українці, податки отримали б українські бюджети. Вони мільярд доларів вивели, а тепер просять кредити. І після цього ми будемо їм вірити, коли вони розказують, що Україна хоче бути сильною, що вони хочуть, щоб Україна була сильною, що вішають нам лашу про економічне зростання. Економічне зростання неможливе, якщо створюють робочі місця для іноземних компаній і для іноземних виробників, а не для українців. Мільярд доларів замість того, щоб інвестувати в робочі місця у Дніпрі, в Запоріжжі, на Полтавщині і суміжні сотні підприємств по всій Україні, вони вивели за кордон. Це така сама корупційна оборудка. Я вимагаю від антикорупційного бюро, від Генеральної прокуратури розслідування цього контракту на мільярд доларів на будівництво тепловозів, начебто американські тепловози, а насправді будуються в Казахстані. На яких умовах були укладені ці контракти? Чому без будь-якого тендеру віддали мільярд доларів в Казахстан, замість того, щоб забезпечити роботою українців і влити мільярд доларів в українську економіку? Тому, люди добрі, коли вам розказують про те, що в Україні немає грошей, що ми не можемо прожити без кредитів, що ми приречені на кредити і нам треба продавати сировину і брати умови підвищення цін на газ, підвищення пенсійного віку, продаж землі, бо інакше нам не дадуть кредити. Це все брехня і обман. Історії, дві історії, а таких історій сотні я можу розказати. Дві історії з продажем 4G-частот і мільярд доларів на казахські тепловози показують, що в Україні є можливості самим жити і самим заробляти. Якщо не буду займатися корупцією, і якщо гроші будуть вкладувати в робочі місця для українців, у розвиток української економіки. І тоді не буде жодної потреби брати кредитів. Замість того, щоб мільярд доларів віддавати на будівництво тепловозів в Казахстані, правильна, нормальна, патріотична українська влада мала б віддати ці мільярд доларів на будівництво тепловозів і електровозів в Україні. За мільярд доларів можна було 3 заводи побудувати, ще нові, тут в Україні. І забезпечити мінімум 50 тисяч українців робочими місцями. Вони віддали ці гроші, Бог знає кому, і створюють робочі місця, Бог знає кому. Замість того, щоб дати роботу українцям. У нас 2 мільйони українців в Польщі і по інших європейських країнах горшки виносять. А вони мільярдами наліво-направо роздають і створюють робочі місця невідомо кому. Замість того, щоб продати 4G-частоти мінімум за 25 мільярдів гривень, вони їх продали за 5 мільярдів. І розказують нам, які вони герої. І особисто президент Порошенко приїжджає освячувати цю корупцію, грабуючи українців серед білого дня. Ще раз скажу, якщо НАБУ, якщо Генпрокуратура, якщо уряд не скасують результати корупційного продажу частот 4G, ми це зробимо. Виставимо їх на повторний тендер і повернемо до державного бюджету мінімум 20 мільярдів гривень, які були вкрадені в результаті корупційного продажу цих частот.
Якщо Генпрокуратура, якщо НАБУ не розслідують умови укладення контракту на будівництво тепловозів в Казахстані, в результаті яких з українських державних банків було виведено без будь-яких тендерів, без будь-яких процедур, прозоро, непрозоро, вивели мільярд доларів. Мільярд доларів вивели під ліві контракти. Наші бізнеси не мають можливості брати кредити ні в Укрзалізбанку, ні в Ексімбанку, ні в будь-якому іншому банку не можуть наші бізнеси брати дешеві кредити. Тому що, кажуть, немає грошей, щоб дати їм дешеві кредити. А щоб вивезти мільярд доларів на будівництво тепловозів в Казахстані, на це в них гроші є. Залишили без роботи жителів Запоріжжя, жителів Дніпра, жителів Полтавщини. Дали роботу казахам, а далі йдуть за кредитами. Неправильна, нечесна, безвідповідальна економічна політика, яка позбавляє перспективи і роботи кожного українця. Ми змінимо цю політику. Саме тому ми добиваємось прийняття в парламенті закону «Купуй українське, плати українцям». Щоб мільярди доларів йшли не на будівництво тепловозів в Казахстані, а на будівництво тепловозів українських, на робочі місця для українців, на зарплати для українців. Щоб українці повернулися із заробітків по закордонах, і щоб мали можливість працювати і заробляти в рідній країні. Влада блокує прийняття закону «Купуй українське, плати українцям», розказують, що наш закон породжує корупцію, а вони мільярди виводять без будь-яких тендерів. Їхні, бачите, правильні закони. А наш закон, який зобов'язує створювати робочі місця для українців, платить українцям і податки до українського бюджету платить, наш закон, кажуть, корупційний. Неправильна політика, яку проводить нинішня влада і попередні влади, привела до того, що в Україні вже не залишилось робітничих кадрів. Всі, хто може робити, вже повиїжджали за кордон. Тому треба нагально міняти цю політику, щоб вернути людей в Україну. Змінити її можна тільки змінивши грошово-кредитну політику, економічну політику, захищати національні економічні інтереси України. І ми це зробимо при підтримці людей.